Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Тут остання світлина? Так. До речі, це остання світлина моя і моїх батьків, хоча я не думала, що це буде остання світлина. Але саме на цій світлині радісна, щаслива показує. Ми на цій світлині надзвичайно щасливі. І вона тоді татові, який зараз захищає всіх українців на Харківському напрямку, в піхоті, вона казала: «Остап, ідемо в гарнізонний храм». Ця світлина була зроблена за місяць до її вбивства, тобто 20 червня. І вони тоді разом, ми всі разом пішли в гарнізонний храм. І ніхто би не зміг уявити, що 20 липня в гарнізонному храмі буде її парастас. Тому це для мене світлина буде висіти завжди на почесному місці в нас вдома, як згадка про цілісну сім'ю, яку через певні обставини я не мала. Але мама завжди підтримувала мого тата і завжди йому дякувала за те, що є я. Вона називала мене Божим даром, бо діти тільки народжуються з великої любові двох людей. Ну, їм, незважаючи на розлучення, вдалося зберегти гарні стосунки. Так, їм вдалося зберегти гарні стосунки. І коли тата відпустили під час маминого похорону, то він кожного дня приходив на її могилу, прибирав квіти і дбав про її внуків. Це також дуже символічно, бо я ніколи не думала, що впродовж роки такі стосунки людей, які давно розлучилися, можуть зберігатися такими теплими. Це було дуже важливо. І я недаремно видрукувала цю світлину, тому що ця світлина була на 9 днів, як спогад про теплі миті нашого життя. Ну і дуже вона щаслива, видно на фото, така емоційна. Так, вона дуже щаслива, і насправді тоді тато, коли ми гуляли Львовом, до мами підходило багато людей фотографуватися. Він каже: «Іринка, а чому ти ходиш сама? Чому біля тебе нікого нема? Пів десятої ввечері ти ходиш сама, йдеш на маршрутку». Мама завжди казала, що вона нічого не боїться. Тоді її провели на тролейбус, який був переповнений людьми. І тато переживав, чи вона доїхала. Навіть попри 20 років чи більше розлучення. Вони розлучились, коли тобі був рік? Так, коли мені було рік. Але батько завжди був все одно присутній в твоєму житті? Він був присутній в моєму житті, але ми мало спілкувалися. Він появлявся ті моменти життя, коли мені було найважче. І коли було найважче мамі. Я не знаю, може він якийсь такий ангел-охоронець, який навіть на відстані нас оберігав. Це велика мудрість для жінки після розлучення все одно, щоб зберігалися стосунки гарні, і для дитини обов'язково, для доньки це важливо, наприклад, щоб вона далі спілкувалася з батьком. Ви розумієте, Ірина Фаріон не тільки була розумною жінкою, як в сімейному житті, так і в політичному і науковому. Неї ніколи не було в сімейному житті якихось непорозумінь, вона завжди знаходила компроміс. Тому насправді оця їхня любов дала, як вона казала, плоди, такі як я і мої діти. Бо насправді вся родина має триматися разом, попри всі негаразди. І все, що було колись, воно потім стирається і згадується лише найкраще. Вона дуже стильна. От я бачу на фото і сукня, і босоніжки, і такий міні-піджачок. Цю сукенку їй подарувала її коліжанка Оксана Микитюк. Вона вдягнула цю суконку. І ще що, я пам'ятаю в цей момент, вона коли йшла, вона так десь бігла, я кажу: «Мама, почекайте, ми тебе не можемо наздоганяти». Тобто вона так швидко жила оце останні півроку. Вона хотіла встигнути все. Вона хотіла швидко видати книжки, записати гени. Вона дуже хотіла побачити тата, хоч він на війні. Вона його шукала і думала, де він, може він зник десь безвісти. Тобто це були такі моменти, що вона мусила це зробити. І коли ми прощалися, то вона йому сказала: «Ти ще до мене приїдеш».
Але ми просто не думали, що він прийде в цей момент, коли її вже не стане. Коли він мені зараз пише, як ти, як малі. Тобто я розумію, що тепер я для нього одна, і він для мене один. І попри все, що в нас було, ми маємо триматися разом. Бо ми родина, і я думаю, вона, як наш ангел, все знає, все бачить. Але взагалі в неї завжди були такі цікаві, яскраві образи. Такі сукні, такі блузки, таких дуже яскравих кольорів. Вона завжди була для себе стилістом, і останні тижні повідомлення, вона каже, я своєю коліжанкою Оксаною пішла в магазин, так накупила сукенок. І саме оцей піджак, в якому вона була похована, і ця сукенка, вони були куплені в одному магазині. І вона каже, Боже, я не знаю, чи потрібно витрачати гроші на одяг, тому що це просто ти вдягаєш і все. Але в цей момент вона настільки детально все обирала, що а чому я маю собі шкодувати? Життя одне. Вона прожила достойне життя, але занадто коротке. Але в свої роки виглядала просто дуже гарно, і фігура була неймовірна. Були якісь дієти? Чи це генетика? Я думаю, дієт не було, але вона завжди робила руханку зранку, крутила колесо, вона завжди пила воду з медом, вона завжди ходила пішки. Тобто, якщо в неї була зустріч в центрі з кимось, вона собі пішки ходила додому. І насправді вона казала, що жінка завжди має гарно виглядати, перш за все для себе, а не для когось, не для чоловіка. Якщо вона себе комфортно почуває і гарно виглядає, це вона собі робить краще, вона себе впевненіше почуває. Ну, вона була дуже красивою жінкою, і на похоронах озвучив священик, що вона прощається з найбільшим коханням свого життя. Кого це малося на увазі? Але розумієте, це найбільше кохання її життя, я його ніколи нікому не скажу. Бо це її найбільше кохання її життя. І але вона... яким був чоловік поруч з такою сильною, неймовірно харизматичною жінкою? Зазвичай здається, що важко чоловікові бути поруч з такою сильною жінкою. Ні, йому не було важко, він теж був сильним чоловіком. Ви вирішили не озвучувати? Ні. Ніколи. Але я йому вдячна за те, що він цінував і любив мою маму. Ну, це важливо взагалі, коли бачиш гарні стосунки у мами. І якою вона взагалі була от коханою жінкою, мамою, бабусею? Вона завжди віддавала повністю себе. Тобто вона не віддавала частинку. Якщо вона любила, вона віддавала себе. Вона старалася зробити все для рідних, близьких. Бабусею вона була просто чарівною, і остання наша зустріч перед тижнем до вбивства. Я з Евою йшла з табору, а вона забирала Дмитрика з садка, і вона просто до них бігла. Тобто вони до неї біжать на зустріч, і вона до них біжить, вона їх дуже обнімала. Вона їх називала, як вже казала, скарбиками, малятками. Вона мені завжди писала, як там малята, чи ти їх відвела, як там Василь. Тобто чоловік воює, і вона завжди за нього переживала. Готувала щось? Вона готувала бульйончик, вона готувала млинці, вона завжди робила яєчні, казала, що дітки завжди мають поснідати, бо сніданок – це найголовніше. Їжа впродовж дня. Якщо ти будеш ситий зранку, то день буде добрий. Новий мешканець. Називається Рудик. Руденький котик. О, пішов в хатку.